житлових будинків у селі Гожули планують зробити кладовище. Самі ж місцеві жителі проти такого сусідства. Деякі люди купили ділянки, щоб тут збудувати житло, а тепер дізнаються, що їхні городи межуватимуть з цвинтарем. Сьогодні ж на сесії міської ради розглядатимуть питання з приводу кладовища. Якщо рішення не ухвалять, то цвинтаря не буде. Суд взяв під варту трьох чоловіків, яких підозрюють у вимаганні коштів у полтавців. У разі відмови давати гроші, зловмисники погрожували людям фізичною розправою. В одного з місцевих жителів учасники угруповання вимагали $1000 США за його спокійне життя. Чоловіків затримали днями на вулиці 23 вересня. У Полтаві запрацювали охолоджувальні арки. Сьогодні їх запустили на Каштановій алеї. А відзавтра вони працюватимуть по всьому місту. Пристроїв 11, і будуть вони стояти у Сонячному парку, на Соборному майдані, біля театру імені Гоголя, театру «Ляльок», на вулиці Європейській та Сако, на Леваді біля торгового центру «Мир», на Червоному шляху та у Крутому березі. А працюватимуть з 10 до 22 години. Частина продуктів, за даними Держстату, за рік подорожчали на 10%. Стосується це олії, цукру та овочів. Наразі ціна на олію коливається від 55 гривень до майже 70, а цукор коштує від 24 гривень. Економіст говорить, що зростання ціни пов'язане з неврожаєм та підвищенням вартості на електроенергію. В результаті продукту виготовили менше, ніж зазвичай.